Кількість заражених COVID-19 в Одеській області продовжує зростати. За останню добу зафіксували 188 нових випадків інфікування. Нових летальних випадків та одужалих за останні 24 години не було. Загальна кількість інфікованих у регіоні – 11 610 осіб. На стаціонарному лікуванні перебувають 311 осіб та 103 з підозрою на COVID. Кількість людей з підозрою також зросло. Тепер їх 13 395 осіб. Коментуючи резонансне відео з чергою з 17 каретами швидкої допомоги у міському департаменті охорони здоров'я кажуть, що це момент доставки пацієнтів з підозрою для подальшого розподілу між лікарнями. Больные, которых определил COVID, они переводятся в инфекционную больницу с отрицательным ПЦР-исследованием, они переводятся в другие лечебные учреждения. И, к сожалению, результаты по ПЦР-исследованию приходят после 6 часов вечера. Обычно мы их получаем с 6 до 8 вечера. И тогда больных нужно переводить в другие стационары. Мы вызываем скорые для перевозки больных. Спалахи коронавірусу фіксуються й в освітніх закладах. Вже 19 шкільних класів та 3 групи дитсадків перейшли на дистанційне навчання. На сьогоднішній день всім необхідним школи ми продовжуємо обеспечувати все, що потрібно їсти. Ще раз хочу сообщити родителям, ніяких средств дезінфекції в школи покупати не потрібно. Все необхідне в учебних учреждениях на місці. Зазначу, що через зміну епідеміологічної ситуації до Одеси відновлять рейсові потяги зі Львова, Ужгорода та Чернівців. Представники «Укрзалізниці» кажуть, що всі вагони будуть дезінфікувати до та після рейсу.